А зараз виступ учнів Центральної школи імені княгині Ольги. Нашого величаємо, честі шану йому і складаємо, живі думки в ковзарі читаємо. Думи мої, квіти мої діти, ще Шевченко оспівав, де ж мені вас діти? Якими словами про тебе писати, якими словами тебе величати? Прожив ти на світі всього 47 поет, художник і учитель нам всім. Твоя наука не погасне, і сам ніколи ти не вмреш. Твоєї величі, Тарасе, ні в які рамки не вбереш. Гонимий дикою Москвою, царів проклятих і цариць, тримав ти міцно слово зброю, і з ним палав ти і горів. Тому стоїш ти величавий серед всесвітніх мудреців, пророче праведних законів, кріпацький син із Моринців. Тихона твоя, ні вітру, ні хмар, сонце сідає ж на вечір близенько. Наша мама відкрила кобзар, голос читає Тараса Шевченка. Коли в душі мої тривога, коли в душі пекельний щем, іду до його, до живого, увесь світ віжив поєм. І в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись блакит, реве та стогне ніби широкий, щоб розбудить всіх тих, хто спить. Ну, щоб здавалося слова. Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова йдуть меж люди. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у буряні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. О Господнє небо, тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. The lights are blazing, music's playing, like jewels gleaming in the night. A light with hope, with pleasure flaming. Their eyes are bright, for the sight of innocence, all things seem right. So all are laughing, and all are jolly, and all are dancing. Only I, as though accursed in melancholy, look on and wipe a mournful eye. Why do I weep? Perhaps the reason's that dreary, like the rainy season, my youth has uselessly slipped by. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло. Світуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисі тополі. А там і ліс, і поле, і сіні тори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
та жартівлива пісня «Грицю». Thank you.